ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТВ». У смертельній ДТП на Волині загинув 15-річний юнак. Росія перекидає додаткові бригади на Харківщину. На порталі «Дія» з'явиться функція бронювання від мобілізації. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 31 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо з волинських новин. До Ратнівської громади надійшла скорботна звістка про загибель на війні бійця Сергія Михайлевського 1974 року народження. Жителя села Доминово, який вважався зниклим безвісти 10 травня 2023 року. Захисник мужньо боронив рідну землю від російських нелюдів і віддав життя за неї. Також повідомили, що на війні з рашистами загинув мужній воїн Ішацька Сергій Хум'як, 1971 року народження. Воїн був мобілізований 5 листопада 2022-го. Довгий період Сергій Хум'як вважався зниклим безвісти. Постановою про ідентифікацію особи Шевченківського управління поліції міста Києва він був визнаний як військовослужбовець, що загинув 30 грудня 2022 року. Свій останній бій захисник прийняв на Луганщині біля населеного пункту Червонопопівка. Також у Скорботі і на Любешівщині війна забрала ще одного героя – загинув солдат Олександр Григорчук, 1974 року народження, житель Любешева. Волинянин загинув 29 травня цього року під час виконання бойового завдання на території Донецької області. Також трагічна звістка сколихнула Турійську громаду. Підтвердили смерть захисника села Вербичне Ромена Шворака, 1982 року народження. До війська чоловік був мобілізований 2 березня 2022-го. Воював у складі 110-ї окремої механізованої бригади. З 15 жовтня 2023-го Роман вважався зниклим безвісти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Дві ДТП сталися на Волині 29 травня. Одна з них смертельна. Як повідомили у поліції, 15-річний житель Ковальського району, рухаючись мотоциклом лісовою дорогою поблизу села Градиськ, не впорився з керуванням та врізався в дерево. Хлопець загинув на місці. А на дорозі біля села Діброва 14-річний житель Любешівської громади на мотоциклі збив 11-річну велосипедистку. Внаслідок автопригоди дівчина отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Слідство триває. На Волині знайшли тіло чоловіка, який вважався зниклим безвісти, 37-річного ковальчанина Ігоря Козуба, який ще 14 березня виїхав з дому на своєму автомобілі BMW та не повернувся, виявили в ставку у своїй автівці. Як повідомили у поліції, 29 травня автомобіль зникло помітив рибалка у ставку у селі Люблинець Ковальського району. Авто перебувало під водою на рівні близько 2 метрів, в салоні було тіло розшукуваного. Слідів насильницької смерті не було виявлено, його скеровано на судово-медичну експертизу. Досудове розслідування у справі триває. У Луцьку затримали чоловіка, який зайшов в лікарню, вчинив розпусні дії щодо неповнолітньої, а саме оголив свій статевий орган. Окрім того, у помешканні 29-річного фігуранта співробітники Луцького РУП провели обшук та виявили на присадибній ділянці понад 150 рослин конопель. Також зібрано доказову базу та проведено ряд експертиз, які вказують на причетність чоловіка до вчинення розпусних дій в лікарні. Нині перевіряється інформація про вчинення ним аналогічних злочинів в інших громадських місцях. На Волині судитимуть власницю пса, який покусав дитину. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, власниця американського стаффордширського тер'єра 29 квітня 2024-го залишила собаку на подвір'ї, не подбавши про те, аби він не міг вийти за меж. Пес вибіг на вулицю та напав на 7-річну дівчинку, спричинивши дитині множинні кусані рани та відкриті переломи кісток передпліччя. Прокурори уже скерували кримінальне провадження щодо 59-річної жительки селища Іваничі до суду. Далі загальноукраїнські новини. Вночі 30 травня російські війська завдали чергових ударів по Харкову та області. На місці влучання виникла пожежа. У результаті атаки по Харкову постраждали 7 людей. Окрім того, неспокійно було і на Хмельниччині. Як повідомляє Міненерго, через нічну атаку в області пошкоджені лінії електропередачі.
В області сили ППО знищили понад 10 ворожих цілей. Також 7 російських шахедів збили на території Дніпропетровської області. Уламки дронів пошкодили будинок та лінію електропередач. Російські війська 30 травня обстріляли селище Влетенське Білозерської громади на Херсонщині. Як повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін, під удар потрапив місцевий житель, який перебував на вулиці. З важкими пораненнями його забрала швидка. На жаль, від отриманих травм він помер дорогою до лікарні. На Харківщині Росія продовжує нарощувати угрупування своїх військ на напрямку головного удару Стрілеча-Липці та в районі Вовчанська. Зокрема, перекидає додаткові полки і бригади з інших напрямків та полігонів. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, який відвідав батальйони на Харківському напрямку. За його словами, російських сил зараз недостатньо для повномасштабного наступу і прориву української оборони. До лав Збройних сил України приєдналися вже 775 засуджених, звільнених для проходження військової служби за контрактом в особливий період. Як повідомили в Офісі Генпрокурора, до суду подано 2402 клопотання засуджених щодо умовно-дострокового звільнення від відбування покарання для проходження військової служби. Виявили бажання захищати батьківщину найбільше засуджених, які відбувають покарання в установах у Житомирській, Кіровоградській, Миколаївській, Рівненській, Харківській, Хмельницькій, Вінницькій та Дніпропетровській областях. На порталі «Дія» з'явиться функція бронювання від мобілізації. Урядова постанова про запуск електронного бронювання буде готова найближчим часом, а робота над функціоналом займе 3-4 тижні. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко на конференції Forbes. За її словами, це має бути автоматично, без додаткових візитів до ТЦК. Все, що необхідно з точки зору бази оборіг, ми зробили. Найближчим часом буде готова відповідна постанова. Я думаю, що для того, щоб підкрутити функціонал, колегам потрібно 3-4 тижні, додала вона. Унаслідок нічної атаки в окупованому Криму пошкоджені або зруйновані 4 катери, 2 пароми та лоцманський катер «Мечта». Про це повідомило видання «Астра» із посиланням на джерела. Офіційно вже було підтверджено ураження 4 суден. Окупаційний міністр транспорту Криму рашист Микола Лукашенко заявив про пошкодження 2 паромів. А головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило знищення 2 катерів типу «Донець». Франція незабаром може відправити військових інструкторів в Україну та оголосить про своє рішення під час візиту до країни президента Володимира Зеленського на наступному тижні. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на видання Reuters. За словами дипломатів, Париж сподівається сформувати і очолити коаліцію країн, які запропонують таку допомогу Києву у військових зусиллях, навіть попри те, що деякі з його партнерів по Європейському Союзу побоюються, що може зробити прямий конфлікт з Росією більш ймовірним. В американському штаті Техас закінчують будівництво заводу, який незабаром вироблятиме 30 тисяч артилерійських снарядів щомісяця, що майже подвоїть нинішнє виробництво у США. Боєприпаси постачатимуть Україні. Як зазначили в НАТО, Україна випустила від 4 до 7 тисяч снарядів щодня протягом кількох місяців у 2023 році. Перш ніж Конгрес США затримав подальше фінансування. Велике постачання американських артилерійських боєприпасів відновилися аж у квітні 2024-го. Затримка призвела до різкої нестачі боєприпасів в українських військах. Ціль у 100 тисяч снарядів на місяць означає майже 10-кратне збільшення виробництва США порівняно з кількома роками тому. Данія дозволяє Україні атакувати військові цілі у РФ і її винищувачами F-16. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії Ларс Люке Расмусен на брифінгу із журналістами, передають в «Укрінформі». За його словами, коли питання можливості України бити по законних цілях на території Росії з данських винищувачів обговорювали з Комітетом із закордонних справ у парламенті Данії, то з самого початку МЗС Данії заявило – це частина самооборони. Це не нова позиція, це частина нашого внеску, додає він. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068-045-1004 або ж 050-782-4011. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.